У жовтні 1924 року, невдовзі після повернення з дипломатичної роботи у Польщі, Олександра Шумського призначено на посаду Народного комісара освіти України. Колишній лідер партії боротьбістів активно включається у здійснення політики коренізації і українізації. Викриваючи політиканство і нещирість таких українізаторів, як сталінський намісник в Україні Лазар Каганович, Шумський та його прибічники прирікають себе на нові випробування. Їх обвинувачують у національному ухилі. На початку 1927 року на захист Шумського публічно виступив Карло Максимович, один з керівних діячів КПЗУ. Діячі цієї партії запротестували проти відкликання Шумського з України навіть на засіданні Комінтерну. І це був справжній бунт на кораблі, адже КПЗУ, себто українські комуністи у польській Східній Галичині, фінансувались з московської кишені. КПЗУ згодом знищать за сталінською вказівкою. Олександра Шумського на початку 1927 року звільняють з посади наркома і скеровують до Москви. Невдовзі він опиниться у Ленінграді. Ще раніше, у листопаді 1926-го, з України прибирають однодумців Шумського, наприклад, Григорія Гринька. Його зроблять заступником голови Держплану Радянського Союзу, потім союзним наркомом фінансів, а у 1938-му розстріляють. На керівній роботі в Москві опиняється і Петро Солодуб. Його також розстріляють у 1937-му. А у липні 1927-го один з колишніх керівників Центральної ради Володимир Винниченко, який з своєї емігрантської далечі спостерігав за розправою над Шумським та його однодумцями, занотовує у своєму щоденнику. Сепаратизм не сепаратизм, а досить цікаве і відрадне явище. ЦК КПБУ жаліється виконкому Комінтерну на групу членів своєї партії на чолі з Шумським, що хоче силоміць українізувати національні меншості на Україні, що не довіряє партії в національній політиці, що прагне, очевидно, дійсної самостійності і називає інших малоросами, ренегатами. Я цього ждав давненько вже. І ось Шумський у Ленінграді. Спочатку він працює ректором Інституту народного господарства, а згодом ректором Ленінградського політехнічного інституту. Посади керівні. Проте для нього це справжня поразка. Він позбавлений будь-яких засобів впливу на ситуацію в Україні. Для когось, може, це була б драма, але не для Шумського. Він продовжує боротьбу. Він прагне бути центром тяжіння для своїх колишніх товаришів по політиці. Своє вигнання Шумський пояснював тим, що в Україні тимчасово панують проросійські сили. Проте Шумський залишався оптимістом і переконував друзів. За рік-два вони самі побачать, що накоїли, будучи відірваними від української стихії в особі селянства, інтелігенції. Шумський не втрачав надії на те, що йому нададуть можливість повернутися на відповідальну політичну роботу. 13 травня 1933 року, того самого дня, коли Микола Хвильовий зведе порахунок із власним життям у Харкові, Олександра Шумського заарештують. Це станеться на станції Толмачово Ленінградської області. Мені одному з перших довелося працювати із справою Шумського. Проти нього висунуть безглузді обвинувачення в участі у так званій «Українській військовій організації». І з цього моменту Олександр Якович зрозумів, він сам повинен боротись за власну реабілітацію. Так і буде упродовж наступних 13 років.
Це місце вбивства. Це урочище Сандармох неподалік від міста Медвежьегорська у Карелії. Ось тут восени 1937 року було розстріляно і потайки поховано 1111 соловецьких в'язнів. З-поміж них було чимало соратників Олександра Шумського. Лесь Курбас, Микола Куліш, Михайло Яловий, колишні боротьбісти Михайло Полос, Петро Солодуб. Праху Шумського тут немає. Проте і його могла спіткати доля однодумця. Колишні однодумці Шумського під час так званого слідства 1933-34 років свідчили проти нього. Наприклад, його заступник по наркомосу Петро Солодуб, голова Укрнауки, член колегії наркомосу Юрій Озерський, мистецтвознавець Микола Христовий, заступник голови Головполітосвіти Михайло Волобуєв, діячі Компартії Західної України Карло Максимович, Роман Турянський та інші. На відміну від них, Шумський не підписав жодного фальшивого протоколу. Понад те, із-за нелюдських умов він виявляє свій яструбиний характер. З перших днів арешту атакує слідчих, доводячи, що всі обвинувачення проти нього – безглуздість і вигадка. Ось в якій тональності він розмовляє із слідчими. Контрреволюционной деятельностью не занимался, противовес вашему утверждению. На тему о моей принадлежности к контрреволюционным организациям разговаривать отказываюсь. Прошу ставить конкретные вопросы. Я на них буду давать конкретные, лаконические ответы. За постановою колегії ОГПУ Шумський отримує 10 років ІТЛ із правительно-трудових лагерей. Його скеровують на Соловки, він опиняється у 8-му відділенні ББК Біломорсько-Балтійського комбінату. Ось тут, у місті Медвежьегорську, в Карелії, знаходилось управління ББК. А згодом Семен Підгайний і Михайло Полос будуть свідчити, що вони бачили його в Кемському пересильному лагері. Я зустрів його 1933 року, власне, не на Соловках, а, так би мовити, у передпокою Соловків на Поповому острові поблизу порту Морсплав. Так писав про свою зустріч з Олександром Шумським Семен Підгайний. Це залишки пристані поблизу міста Кемь на Білому морі. Саме звідси свого часу зеків доправляли на Соловки. А ось там Попов острів. Колись суцільні пласкі камені без єдиного дерева, з боку моря колючий дріт, з боку суші високий паркан. Саме там Шумський перебував до початку навігації 1934 року. Втім, і після початку навігації він поїхав не на Соловки, до Москви.
У Москві, Харкові, Києві буде до розслідування. З телеграми Олександра Шумського до ОГПУ. Я обязан добиваться реабілітації навіть ціною життя. Протести Шумського, викриття махінацій слідчих, наполегливі вимоги публічної реабілітації приносять неймовірний результат. Він виривається із країни муки відчаю, із Соловків. 10 грудня 1935 року постановою особливої наради при НКВС Радянського Союзу його справу переглянуто. Тепер дорога стелиться до Красноярська, де на нього чекає 10-річне заслання. І продовження боротьби за власне життя і репутацію. Мое имя остается опороченным в общественном мнении. Прошу сессию Верховного Совета реабилитировать меня. 5 вересня 1943-го закінчується термін заслання Шумського. Його, як носія так званого шумськізму, таврують у пресі, на зібраннях різного роду, приписують йому всілякі дурниці, проте формально він вільний і може їхати куди завгодно. Формально Шумський нібито вільний. І раптом у квітні 1945-го з'являється лист. З листа Шумського до Лазаря Кагановича. Положення моє безпросвітне. Після безплодних метань в поисках виходу я вирішив обратитися к вам. Лист до Лазаря Кагановича, головного антагоніста Шумського. До діяча, який, власне, зламав його долю. Але ми мусимо зрозуміти, це був лист не боротьбіста Шумського, а шумського інваліда. У нього параліч ніг. Упродовж 6 років він прикутий до лікарняного ліжка, залежний від тих, без чиєї допомоги, не виживе. Отже, його свобода – це свобода людини спочатку у лікарні, а потім у інвалідному будинку. Без засобів до існування, без притулку. До того ж, у нього просто немає документів. З листа Шумського до Лаврентія Берія. Травень 45-го року. Я очутился в положении бездокументного и бесправного человека. Обращаюсь к вам с просьбой снять возведенную на меня и неподтвержденную 6-летним следствием клевету. Не буде реабілітації, не буде документів. Коло замкнулося. Я протестую против этого бойкота моих просьб и обращений. Против келейности, в которой произведена надо мной расправа. Я протестую против расправы без дневного света, света гласности, без возможности защищаться. Я протестую против режима дискриминации. Я не боюсь никаких обвинений. Публичная дискредитация снимается публичной реабилитацией. Це написано у серпні 1945-го. А знаєте, хто адресат? Батько народів, батько перемоги. Сталін, культ якого тоді сягає апогею. А Шумський йому пише: «Я протестую». Рішення про самогубство, пише Шумський, цю останню найвищу форму протесту я прийняв після того, як вичерпав всі засоби боротьби за реабілітацію. Я прийняв це рішення ще восени 1945-го, але не хотів вмирати в Сибіру. Я надто його ненавиджу. Вирішив померти на батьківщині. Територія церкви Різдва Богородиці, так? Да, це територія церкви. А сама церква, вона не тут була? Вона була там, де фігура. Ага. Це що це за будинок? Школа церковно-приходська, двох класів, вона
і тут жив і священник. То це Олександр Якович Шумський ходив, коли жили тут? Коли вони жили, він закінчив два класи в цій школі. Ага. Я знаю, що зазвичай же священників ховали прямо на території церкви десь. Цвинтар був ось у тому місті, ну, де... За цією, якби, цією новою церквою. Чи є вірогідність, що він похований, Данило Якович? Ще після війни були занедбані бугорки могил цвинтара. Батько польського походження. А мама німкиня? А мама німкиня. Так, свідчили три чоловіки, яких я опитував. Їх родовід із десь із Західної України. І з цього місця видна чудова панорама поіршання правого берегу річки. З тієї сторони був маєток пана Муравйова. Теплиці були, і парк, розарій, і три ставки на річку. Прикмети підказують, що цьому дубові було десь років 200. Значить, він пам'ятає церкву Різдва Богородиці. Церква стояла ось тут, де нині хрест. І в цій церкві з 1862 року священником працював Данило Якович, дід Олександра Шумського. Саме в цій церкві хрестили Якова Даниловича, батька Олександра, і, власне, самого Олеська, як називали Шумського в селі, коли він був хлопчиком, хрестили так само тут. Ось там могила Данила Яковича. Вона не збереглася, але ми з'ясували, що вона саме там знаходиться. Значить, тут родове коріння Олександра Шумського. А нині в селі Турчинці не лишилося нікого із Шумських. Не знають тут і про ще одну надзвичайно цікаву деталь. І тут стається диво. Шумському видають паспорт і дозволяють повернутися в Україну. Так, йому дозволили повернутися на батьківщину. І це викликає подив. Можливо, тому дозволили, що він оголосив про своє майбутнє самогубство. І ще одна дивовижна обставина. Шумський повертається не один. В дорозі його супроводжує нібито співробітник лікарні. Довгий час так і вважалося. Шумський покінчив життя самогубством, повертаючись в Україну. Насправді, як підтверджують недоступні раніше документи, все було не так. Олександра Шумського могли знищити відразу після арешту, але він своєю боротьбою за реабілітацію не дав цього зробити. Одначе система все-таки його дістане. Знищить, ніби навздогін. Тепер про це можна розповісти. Сьогодні ми повертаємо документи, які були недосяжні понад 60 років, майже 70 років. Вони стосуються Олександра Яковича Шумського, останнього періоду життя Шумського, періоду його перебування на засланні в Красноярському краї, потім переїзду до Саратова, ну, власне, до його вже загибелі. Це унікальна справа для нас, тому що це документи навіть не українського походження. Вони найбільш повно характеризують Олександра Шумського в той період його життя. Це розсекречена справа-формуляр в трьох томах на нього, яка зберігається в Галузевому державному архіві.
15 червня 1946 року Шумський у супроводі медпрацівника приїздить до Саратова. Оселяється він у квартирі, де колись у засланні мешкали його дружина і син. Для нього це згадка про рідних людей, згадка і прощання з ними. Цей пакет знайшли співробітники МГБ 18 липня 1946 року, знайшли на квартирі, де Шумський намагався вчинити самогубство. Пакет зробив сам Олександр Шумський. По прибытии на место обнаружено, в квартире номер 5 на койке лежал гражданин Шумский, а я, который опасной бритвой себе порезал вену на правой руке выше локтя. В связи с этим на койке и на блюде было очень много крови. Шумский сознание не потерял. Причина самоубийства будет ясна из находящихся в пакете материалов. Шумский. 16 июля 1946. Шумського забирають в лікарню, але матеріали із цього пакета засвідчують, що в нього був паспорт, і він міг їхати в Україну. Для чого ж тоді самогубство? Удар блискучого клиночка в серце обірве моє поневіряння. Це разом позбавить мене від гніту потрійного тягаря, дискримінації, самотності, хвороби. Це запис 17 липня. А наступного дня Шумський напише: кепсько, схибив, зав'яз клиночок між ребрами і не дістав серця. Рука не схибила, та сили мало. Доведеться ужити іншого засобу сьогодні. Отже, в один день, 18 липня, Шумський зробив дві спроби самогубства. І обидві спроби невдалі. Нарешті я вдома. Тиша, пустка, руїни. Оце і все, до чого я так прагну. Якби я і спромігся ще на збудування якогось човника, то куди б я спрямував його в морі життя? Крім того, що отут так густо вкрито порохом, немає в мене ні мети, ні бажань. То нехай живіють вітри. Піснею для мене буде їх завивання. Шум. Євдокія Олексіївна Гончаренко, дружина Шумського. У квітні 1935-го її відправляють на заслання до Саратова. Вона не зреклася свого Шума, а він постійно думав про неї. Згадував, як вона приїздила до нього на Соловки, надсилала теплі речі, гроші, писала листи. Згадував, як у січні 1936-го НКВД-сти попросять її приїхати до Красноярська. Тоді на знак протесту проти свого заслання він майже місяць голодував. Вона взяла участь у влаштованій експертизі, чи насправді Шумський голодує. Вона писала протести, вимагаючи покласти його в лікарню. Збиралася до Москви. Вона його тоді врятувала. Тепер вона мовчала. Він не знав, що сталося з нею. Він не знав, але були передчуття найстрашнішого. Передчуття Шумського, на жаль, виявилися точними. І справи Євдокії Гончаренко дізнаємось, що у Саратові вона працювала на книжковій базі Держвидаву. За нею стежили, підозрюючи у зв'язках з колишніми есерами. А знищили її у 1937-му. Знищили за слова, за фразу «Це єдина книжка, в якій правдиво змальовуються діти інтелігенції». Це Гончаренко сказала про повість Валентіна Катаєва «Біліє парус одинокий». Отже, якщо це єдина правдива повість. Їхнього сина Ярослава Шумський востаннє бачив у 1933-му.
у 1937-му хлопець залишився сам. Вони ніколи більше не зустрілися. Ярослав Шумський загинув під Москвою у 1942-му. Людське життя таки схоже на подорож залізницею. Є станція відправлення, є станція прибуття. Де станція прибуття Олександра Шумського? У Кирсанові, на залізничній станції в Пензенській області в Росії, де він за офіційними відомостями нібито раптово помер. Де його могила? А може в Саратові, де його просто вбили? Совершенно секретно передать по УЧ аппарат 1446. Москва, начальнику отдела А МГБ СССР, генерал-майору товарищу Герцовскому. В октябре 45 года нами изъято письмо, адресованное Шумским на имя товарища Сталина, резко антисоветско-националистического характера. План был и план есть, он хранится в архиве. Это утвержденный Аввакумовым 8 сентября план мероприятий по делу «Хорек», в кавычках, как было обозначено, собственно, для конспирации Шумский. Протест коммуниста-украинца. Я исчерпал все доступные мне средства борьбы за реабилитацию. У меня осталось последнее – самоубийство. В городе Сороки, так был зашифрован Саратов, должно состояться это убийство. Или спецмероприятие, как иногда писали. И выезжает специальная группа во главе с Андреем, псевдоним Судоплатова. В последнее время к личным мотивам присоединились мотивы сугубо политические. Протест против нового курса национальной политики. Курса русской великодержавной политики. Что меня больше всего поразило, когда я видел эти бумаги в архиве, наряду с этим планом отсутствует отчет, но зато есть совершенно непонятная и нетипичная для архива деталь. Это обложка от папирос «Казбек», развернутая, где на внутренней стороне написано расписание поездов Москва-Саратов. И вот там же, на этой же пачке, нарисован план вагона. Нарисовано купе, нарисован туалет, нарисовано купе проводника. То есть, по всей видимости, я могу только предположить, раз этого не было в плане, по всей видимости, вот именно эти детали, как будет непосредственно совершено убийство, они, конечно же, родились уже в Саратове. Уже ваше выступление с комплиментами русскому народу и разделение народов Союза по уму, характеру и прочее заставило насторожиться. Но Никита Хрущев в своем малороссийско-лирическом экстазе завыл о благодарности украинского народа русскому. И за что же? Оказывается, за ясный ум, стойкий характер и твердую волю русского народа. Что же тогда представляет собой народ, от имени которого это говорится? Украинский народ. Такое письмо, которое, собственно говоря, напоминает Сталину. О чем? Об изменении курса. Как из коммуниста, по мнению Шумского, высший кремлевский ареопаг превращается в державных держиморд, по сути, в империалистов. Ведь, собственно, это письмо, оно на самом деле, хотя и не выбирает выражений, но оно наполнено, я бы сказал, таким революционным коммунистическим пафосом. Право нации на самоопределение, уважение и равноправие этих наций – это не могло не разозлить Сталина, потому что это, конечно же, бросало вызов вот всей той уже устоявшейся державно-политической схеме, когда есть народ русский и народы меньшие братья, ну и так далее, и так далее. А почему вы так не любите слово «малороссы»? Что в нем плохого? Запитав Шумського якось всеукраїнський староста Григорій Петровський. «Почему я не люблю изменнический, шкурнический тип малороса?» – відповів Шумський. «Да потому что во все исторические эпохи он был рабским, двоедушным и предательским. Сейчас он называет себя коммунистом, кричит об интернационализме, но шкура его малороссийская. Все та же». Минув час, і раптом Петровський нагадав Шумському ту давню розмову. «Имейте в виду, что партия вам не простит малоросов.
Вы за это расплатитесь. Попомните мое слово. Из спогадів Павла Судоплатова. Майрановский, в то время начальник токсикологической лаборатории МГБ, был срочно вызван в Саратов, где в больнице лежал Шумский. 18 вересня 1946 року Шумський виїздить на Україну. Проте доїхати йому не судилося. Як було засвідчено в офіційній довідці, Олександр Якович Шумський помер на станції Кирсанів. Помер раптово. В купе вошли бойовики группы Судоплатова во главе Судоплатовым, зажали Шумскому рот, держали за руки, а Майрановский, вот тот самый как раз известный врач-убийца, полковник медицинской службы, сделал смертельную инъекцию. Если бы, конечно, Шумский вообще никаких писем не писал, может быть, о нем Сталин бы и забыл в то время. В конце концов, у него было о чем думать. Саме до Саратова приїздив тодішній заступник міністра Держбезпеки СРСР Сергій Огольцов для організації спецоперації. Саме до Саратова приїхав Лазар Каганович. Приїхав задля чого? Щоби переконатись у тому, що так званий шумськізм через 20 років після започаткованої ним кампанії таки загинув. Чи попросту переконатись, що його давнього політичного противника таки знищено. У Києві, Житомирі та в інших містах України немає вулиць імені Олександра Шумського, немає пам'ятних дошок йому. Ось тут у Житомирі, на будинку залізничного вокзалу, у липні 1996 року було відкрито таку пам'ятну дошку. Я пам'ятаю те відкриття і свій виступ на ньому. Проте минув час, і ця дошка зникла. Можливо, через те, що ми дотепер не знаємо, в яку історичну пам'ять вписувати Олександра Шумського. Засуджувати як комуніста-більшовика чи виправдовувати, мовляв, наївною, примарною була його віра і спроба сполучити патріотизм з червоним інтернаціоналізмом. А чи потребують взагалі прокурорів і адвокатів ті, хто в історії вже були без суду обвинувачені?